Привіт, друзі! Ось такий робочий безлад в мене щодня, адже треба працювати, налагоджувати. Коли працюєш 24/7, багато принтерів, ну, звісно, тобі треба за кожним слідкувати. І, на жаль, вони періодично ламаються. На Ендері у мене полетів MOSFET, зараз його буду міняти. На Tron CXY3 Pro у мене трошки забруднився термобар'єр. І треба його відполірувати. До речі, я розкажу трошки пізніше, як це зробити в домашніх умовах. І досить просто, і ефективно. Також у мене зламався трохи Сафір Плюс на Санрайзі. Дві поломки були, верніше, одна поломочка стосується саме мотора, про який ми зараз і поговоримо. Ось такий моторчик стояв на Санрайзі. Мотор непоганий, дійсно класний, працює бездоганно. Але при роботі 24/7 в нього є ахіллесова п'ята, це ось такий мініатюрний підшипник позаду. Спереду стоїть більш потужний підшипник ось такого розміру, ось тут. А позаду стоїть мініатюрний підшипник, зараз покажу. Ось такий підшипник, бачимо, він трохи поржавів, і за цього почав працювати значно гірше. Почав закусувати, заїдати, тріщати, і за цього прокручування нашого мотора стало досить важким. Так можна зрозуміти, що у вас проблеми саме з підшипниками. Тут відкручуємо два гвинта, міняємо на подібний підшипник. Тут у нас використається 9 мм зовнішній діаметр, внутрішній 5 і ширина 3 мм. Замінивши, все буде працювати ось так чудово. Бачите, легко крутиться. Це говорить про те, що підшипник замінили, він буде вже робити без проблем. Якщо взяти, наприклад, інший моторчик, ось такий, тут значно краща ситуація, адже тут використовуються більші потужні підшипники, 625, мабуть. Так, 625Z. Тут трошки поменший, але завдяки таким розмірам тут більше у нас кульки всередині, а значить менше шансів, що вони вийдуть з ладу. Такі моторчики будуть працювати надійніше 24/7. Тому, в принципі, рекомендувати їх можна теж. Вони, правда, менш потужніші, ніж попередній мотор, але все ж таки більш надійніші. Тому вибирайте, кожен вибере сам для себе. Але ось такі нюанси, якщо ви помітили, що у вас погано працює директ, зверніть увагу саме на мотори. Далі ми переходимо до наступної нюансу, який вам теж сподобається. Це прочистка, чистка ось такого термобар'єра Титан Мідь. Справа в тому, що даний термобар'єр прочистити досить складно. Навіть якщо ви знайдете ідеальне сверло, яке буде по розміру просто заходити чудово, ви все рівно можете не вгадати по цьому діаметру. У мене все рівно воно, бачите, трошечки люфтить. Тобто я його прочистив ось так, але цього замало. Якихось там 5 соток, 1 десятка десь гуляє, і за цього залишки пластику все рівно будуть знаходитися всередині, ви їх не почистите. Діхлор, метан, діхлоретан не у всіх є вдома, та й не завжди він допомагає, на жаль. Тому самим найкращим способом не просто прочистити, а відполірувати всередині, це взяти якусь ганчірку. В даному випадку я взяв капронову нитку, промазав її досить гарно пастою Гої. Всі, я думаю, знають, що це таке, воно продається. Цей засіб продається в будь-якої майстерні, тому це не проблема. Методика чистки досить проста. Тут ми закручуємо на вузол. Далі беремо один кінець. Бачите, у мене їх багато. Я підбирав по діаметру. І просто протягуємо, друзі, через перед нашого термобар'єра. Кожен з них. Чим більше ви будете протягувати, тим складніше це буде робити, але я вам розкажу лайфхак, який я придумав, який допоможе вам протягти всі ось ці і зробити це досить просто. Коли ви протягли, наприклад, більшість із них, вам не потрібна ніяка голочка. І, звісно, інші протягти просто нереально. Але це на перший погляд. Беремо ось так, трошки відвигаємо, вставляємо всередину ось так шматок наступної капронки і починаємо підтягувати. Тобто він якби як засасує всередину,
Ось цей шматочок. І ось у нас кінець. Бачите, яка проста методика. І все, у нас ще один кінець повністю зайшов всередину. Так, зараз ми останній. Вже досить, до речі, складно тягнути. Можна ще один спробувати. Також всередину вставляємо. І з усіма іншими просто ось так от протягуємо. Все. Знаходимо наш кінець. Ось він. От бачите, як важко вже. Дуже важко. Це говорить про те, що... Так. Важкувато тягнути. Дійсно важко тягнути, тому що ми затягнули досить сильно. І ось тепер, друзі, можна просто десь одягнути за цей кінець. І всі ми розуміємо, тобто ми починаємо ось так шліфувати. Мені, звісно, незручно так робити на вісу. Треба десь зафіксувати. І тоді можна ось так ось зафіксувати і зашліфувати всередині до ідеалу, до дзеркала вашу поверхню. Бо іншими варіантами чи іншими технічними засобами зробити буде це надто складно. Гравером я намагався це зробити, зашліфувати, але таких мініатюрних граверів я не знайшов, шліфувальних, щоб зашліфовувати ідеально. А оце ось такий ось ручний спосіб, досить простий, кожен його може повторити. І у нас вийде ідеальна дзеркальна поверхня. Зараз покажу ближче. Ось, будь ласка, подивіться. Просто супер. Даний термобар'єр готовий до роботи. Можна ставити на Tron CXY3 Pro і запускати в роботу. Ну і останній лайфхак. Багато з вас запитували, як правильно відрегулювати наш дирек, наприклад, Sunrise. Правильно піджати ричаг ось цей. Для того, щоб не перетиснути ультрагнучкий філамент. До речі, це мова йде про гнучкі філаменти. З твердими там трошки простіше все. А з гнучкими треба бути обережними, щоб його не перетиснути. Інакше подаватися не буде. Просто десь посередині друку у вас все зупиниться. Або якщо ви не дожмете даний філамент, то він також не буде подаватися і буде не до екструзія. Як же вирішити це питання, як правильно налаштувати наш директ, зараз розкажу. По-перше, ми вставляємо наш філамент, включаємо температуру 235 вашу робочу вашого філамента. Це у мене типу 80A від монофіламента. Включаємо подачу пластика і дивимося, як подається наш пластик. На жаль, ми бачимо, що він не подається, а шестерня крутиться, тому що у нас, бачите, недокручений ричаг. Починаємо поступово його підкручувати. Так, трошки давайте почистимо. Ось такою щіточкою обов'язково чистимо. Класна щітка, друзі, всім рекомендую. Досить добре виручає в роботі. І включаємо, дивимося, як подається наш пластик. Подається він не дуже добре, тому підкручуємо сильніше, щоб не перетиснути. І дивимося, друзі, на коло, яке у нас малює даний пластик. Давайте ось так по-новому запускаємо і дивимося на коло, яке буде малюватися на столі. Стол від сопла знаходиться на відстані 10 см. Ще раз запускаємо подачу і дивимося. Тобто радіус, який буде малювати, він має бути невеличкий. Десь приблизно 1.5 см, не більше, а можливо навіть менше. В моєму випадку це так, 1.5 см. Це говорить про те, що я правильно натягнув даний ричаг, піджав, не перетиснув, і він буде подаватися добре. Якщо я сильно пережму, то він просто перестане подаватися. Тобто ви таким чином регулюєте. Наступного разу я знаю, що на такій відстані, якщо він малює 1.5 см, то це добре, значить він буде працювати гарно. І таким чином я швиденько регулюю силу піджимання даного ричага. Досить просто і ефективно.
Ось такі лайфхаки сьогодні я вам розказав. Я дуже сподіваюся, що вони вам допоможуть в роботі. Зразу скажу, це, до речі, нормальна ситуація, коли щось десь ламається, тому що багато принтерів, вони всі працюють, 24/7. Але треба просто розуміти, де що треба виправити, щоб він працював надалі гарно. На жаль, комплектуючі китайські, вони не вічні і не призначені для такої інтенсивної роботи. Тому приходиться дуже часто все це ремонтувати. На жаль, ідеального варіанту, зараз ви навряд чи знайдете. Навіть ті ж самі Ворони і інші дорогі моделі, Пікасо, вони всі також будуть виходити з ладу з часом. Бо це принтера, які є так називаємо побутові. Тому вони не призначені для такої роботи. Головне, щоб у вас були правильні руки з правильного місця і, як кажуть, голова на місці. З вами був Макс. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайкосик. До нових зустрічей. Всім добра!